З обранням народним депутатом по 87-му на Надвірнянському округу Зіновія Андрійовича політична крига щодо нашого району скресла, і Державний фонд регіонального розвитку на 2020 бюджетний рік розглянув і погодив на фінансування ряд проєктів на добудову об'єктів соціально-культурної інфраструктури району. Про це ще раз йшлося на нараді 26 лютого на Надвірнянській РДА. Оскільки всі наші колишні влади за час України займалися популізмом і натиск громадськості сіл закладали все нові і нові фундаменти під школи, сільради, клуби, спортзали, тож на даному етапі у Надвірнянському районі накопилось більше 20 довгобудів. Популістична цифра, нереальна до виконання. Нам вдалося саме в кінці 2019-2020 році разом з керівництвом району закумулювати великий перелік об'єктів, які можуть бути допущені до конкурсу ДФРР. Що таке конкурс ДФРР? Державний фонд регіонального розвитку. Сама назва і зміст говорить, що державна підтримка регіонального розвитку має інвестувати кошти державного бюджету у ті пріоритетні об'єкти, які на даний момент вважаються прохідними, пріоритетними і концептуально важливими для місцевих громад. Це школи, це садочки, це інфраструктура, це спортивна інфраструктура, це лікарні, це спортзали, це плавальні басейни, все, що має державний бюджет можливість фінансувати, але перед цим комісія, обласна комісія Державного фонду регіонального розвитку, яка створена, реально оцінює як експерти по балах кожний об'єкт, як невід'ємну складову подачі до Державного регіонального, до фонду регіонального розвитку на рівні Міністерства розвитку територій. Ми в цьому році подали рекордну кількість проєктів, і вже сьогодні з впевненістю можу сказати, що орієнтовно, якщо взяти 87-й округ, не тільки Надвірнянський район, захистили перехідні об'єкти. Це Борочанський садок «Сонечко», це в Яремчі завершення будівництва середньої школи. Орієнтовну вартість завершальний етап біля 10 мільйонів гривень. Це школа в селищі об'єднаної територіальної громади, селища Делятин. Нові об'єкти, які появилися, це плавальний басейн в місті Надвірна. Фінансування 2020-2022 рік. За 2-3 роки ми збудуємо плавальний басейн. На цей рік планується фінансування на рівні 3-5 мільйонів.